Чи чули ви, люди, чи чули ви, люди, такую новину? Ірод завзявся, ірод завзявся на бідну дитину. Ірод завзявся, ірод завзявся на бідну дитину. Лиш мати Божа, лиш мати Божа, те є лихо знала з Єрусалиму аж до Єгипту, з Христом утікала з Єрусалиму аж до Єгипту, з Христом утікала. Ой, ішла, ішла, ой, ішла, ішла через чисте поле, аж там Господа, аж там Господа на пшеницю оре, аж там Господар, аж там Господа на пшеницю оре. Помагай же Боже, помагай же Боже, орати сіяти, нині ви ореш, нині посіє, завтра буде жати, нині ви ореш, нині посіє, завтра буде жати. Лиш мати Божа, лиш мати Божа, за межу ступила, аж вже пшениця, а вже пшениця зійшла і зацвіла. Аж же пшениця, аж же пшениця зійшла і зацвіла. Лиш мати Божа, лиш мати Божа за другу ступає, аж тут пшениця, а тут пшениця під серп дозріває, аж тут пшениця, а тут пшениця під серп дозріває. Ой, чудо, чудо, ой, чудо, чудо, сам Господар каже, аж тут же шляхом, а тут же шляхом враже військо скаче, аж тут же шляхом, аж тут же шляхом враже військо скаче. Помагай же Боже, помагай же Боже, пшеничину жати, чи не йшла сюди, чи не йшла сюди з дитиною мати, чи не йшла сюди, чи не йшла сюди з дитиною мати. Ой, ішла, ішла, ой, ішла, ішла, буйний вітер віє, як я оцюю, як я оцюю, пшеничину сіяв, як я оцюю, як я оцюю, пшеничину сіяв. Лютиця ірод, лютиця ірод, дуже розлютився і своїм військом, і своїм військом назад повернувся. То Знебелова? Ага. Така довга.